1 вересня в області народилося 280 дітей. Тетяна Рудюк із села Зарубинці з Барайського району 10 вересня народила хлопчика. Сьогодні отримала пакунок малюка. Приємно здивована такому пакунку, і я вважаю, що вони потрібні насамперед молодим сім'ям, в яких народжуються дітки, тому що тут дуже багато необхідних речей для на перший час для малюків. У пакунку є все від памперси, салфетки, одяг, бодіки, штанішки, бачу носочки, пеленки. Ну все необхідне для малюка на перший час. Навіть одіялка є, і рушнички для купання, і, ну, все необхідне, і ножнички, ну, дуже багато якісних і необхідних речей. На перший час достатньо цієї коробки для малюків. Пакунок малюка коштує 5 тисяч гривень, каже директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. По мірі поступлення цих пакунків, вони будуть до того, як лише пологові будинки не забезпечені, вони будуть, мами з дітьми, які виписані з пологових будинків, будуть забезпечені за місцем проживання. Очікуємо також до кінця вересня повну поставку, це 782 пакунки, які також будуть роздані по пологових відділеннях, якщо всі будуть забезпечені вже ті, які були виписані після своєї виписки раніше, коли не було пакунків. 17 таких бейбі-боксів передали у Бурщівський район. На сьогоднішній день, від початку вересня, у нас народилося 17 дітей. І ці всі пакунки, які ми сьогодні одержуємо, ми починаємо сьогодні їх вручати родинам. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.